Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященні владики митрополити, пресвященний владико, високопреподобні, всесвятніші, всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, достойні представники органів державної влади, Франківщини, цього княжого міста Галича, дорогі брати і сестри, які зараз з нами моляться при помочі сучасних засобів комунікації, зв'язку, телебачення, радіо, достойні гості сьогоднішнього торжества. Христос народився! Сьогодні ми святкуємо третій день Різдвяних свят. Свято Різдва Христового – це є унікальний момент, коли людина відчуває, що Бог приходить. Ми не є забуті, ми не є покинуті. Сам на сам і своєю бідою, і своїми болями, і своїми сльозами. З нами Бог. Це той гімн пророка Ісаї, який ми співаємо в найбільші християнські свята. Але для того, щоб розказати, як конкретно, реально, як відповідно до історичних обставин Бог приходить до людини, сьогодні сам Спаситель нам розповідає притчу про Божий виноградник. Цікаво, що Христос бере за основу пісню про Божий виноградник пророка Ісаї. Тобто, якісь такі уживає символи, образи, які дуже були добрі і відомі його слухачам. Бо той виноградник, про який говорить Христос, згідно слів пророка Ісаї, це є Божий народ. І цей виноградник не є якоюсь дикою лозою, а є власністю Божою. Бо це Бог його насадив. Як добрий господар, коли щось намагається посадити у своєму саду, у своєму винограднику, шукає найкращий сорт, щоб надаремно не трудитися, щоб його плоди були якнайкращі. Бог творить собі свій народ. І той народ є Божою власністю, Божою святиною. Але очевидно, що Господь Бог покликає працівників до праці у тому Божому винограднику. Ця притча в устах Ісуса Христа набирає полемічного трошки такого значення проти тих, хто узурпував собі владу в Ізраїлі в часах Ісуса Христа. І говорить про те, що Господь Бог впоминається свого. Господь Бог до свого виноградника посилає. Посилає своїх слуг, своїх посланців. Дослівно в грецькій мові посланець означає апостол, апестолменос, посланець. А на кінці, тобто коли вже вичерпана уся історія посланців нижчого рангу, посилає свого єдинородного сина. Іншими словами, Христос говорить про себе. Але ті виноградарі, які захотіли вкрасти в Господа його виноградник, навіть не зупинилися перед вбивством єдиного спадкоємця, кажучи, аж тепер твій виноградник буде наш. Вивели його за виноградник і убили. Це дуже цікавий образ смерті Месії. Тому що завжди пророків Єрусалим каменував за своїми мурами. І ось Христос, говорячи про виноградник Христовий, говорить про свій прихід. А теж про своє пасхальне таїнство, свої страждання, свою смерть, але й про своє воскресіння. Але говорить, що навіть і тоді той виноградник, який є Божий
не зможе ніхто його узурпувати собі. Тому що той єдинородний син по трьох днях воскресне. І покаже, що той Божий народ, Божа власність, його люди, це є народ, який призначений для воскресіння. Остаточно історія Божого Сина відкриває нам історію про наше з вами життя, покликання, нашу з вами місію, посланництво в тому світі. А відтак відкриває перспективу у тому пасхальному таїнстві побачити світлий кінець. Бо смерть не має ніколи останнього слова. Ані в Божому задумі, ані в історії людини, ані в історії Божого народу. Ми сьогодні в цей день святкуємо пам'ять першого християнського мученика. Свято первомученика і архідіакона Стефана. Ми добре знаємо, що слово «Стефан» означає «вінчаний», «коронований». Бо Стефанія з грецького – це є корона. І властиво мученик, зокрема у ранньохристиянському розумінні, це є свідок. Свідок воскресіння. Бо ті, хто йде на смерть, вони свідчать про життя. І тому-то історія мучеництва, яку описав нам апостол Лука в Діяннях апостолів, цього першого мученика, архідіакона Стефана, це історія видіння і свідчення. Його вивели так само, як інших старозавітніх посланців, за мури Єрусалиму і почали каменувати. А він каже, бачу небеса відкриті і Сина Божого, який сидить по правиці Отця. Стефан був свідком воскресіння. Не тільки про це знав, не тільки був свідком і особисто зустрів воскреслого Христа серед ранніх учнів його у Єрусалимі. Він свідчив про те своєю власною смертю, бо показав, що смерть над ним не має кінця. Не має до кінця влади. Він, що вірить, приносить плоди того виноградника. Плоди, які ніщо інше, як плодами доброчесного християнського життя. Вірою, надією і любов'ю. І та остання, любов, ніколи не переминає. Цікаво, що ця історія про виноградник особливо звучить в різдвяному часі. Добра мама знає, що маленьку дитину кому будь в руки не можна давати. Вона дає в руки свою маленьку дитину лише тому, кому дуже довіряє, правда? Ви собі уявіть, Бог, Отець, дав свого Сина в руки людини. А що людина з ним зробила? Якраз та історія про виноградник про це розказує. Від Господа це сталося. Це творення Божого народу, його покликання до вічності. І тому ця перемога, перемога життя над смертю, дивною є в очах наших. Сьогодні, справді, я з великим трепетом прибув до вас, до давнього княжого міста Галича, до цього унікального храму Різдва Христового. Ми продовжуємо в третій день святкувати ваш храмовий престольний праздник, фактично. Але прибув, я так відчуваю, з особливим післанництвом, особливим завданням. Ми сьогодні разом для нашої церкви, для нашого народу, для нашої держави хочемо тут урочисто відкрити 1125-ту річницю з дня заснування цього княжого древнього міста. Ми починаємо цей рік, бо нам, людям, треба часу,
щоб пережити, на власній шкірі щось спробувати, усвідомити, а відтак зачерпнути з того джерела, яке тут під престолом та криниця б'є сьогодні живою водою для кожного українця. Цікаво, що цей храм, властиво, є одним із храмів давнього Галича, який Господь Бог за дивним задумом зберіг його аж до наших днів. І цей храм не є мертвим музеєм, а є живим Божим домом. Історія каже, що 115 років тому праведний митрополит Андрій Шептицький сюди приїжджав з своєю візитацією, і тоді він, як Києво-Галицький митрополит, зробив цей храм своїм прокатедральним собором. Бо саме митрополит Андрій Шептицький намагався не просто дослідити науково це галицьке коріння нашої історії, але намагався справді їх зробити життєдайними, живими для сучасного українця. І думаю, що саме наша церква зберегла якусь особливу пам'ять і має особливу місію перед сучасністю нашого народу, церкви і держави. Бо тільки глава Української і Греко-католицької церкви зберіг титул Верховного архієпископа Києво-Галицького. Я прямо з Києва приїхав до Галича для того, щоб якраз довкола тої історичної, духовної вісі творення нашого народу розпочати цей особливий рік. Кажуть науковці, що після зруйнування Києва 1240 року Галич перетворився на державний, політичний і церковний центр Київської держави. Саме ця історія не просто мислення галицьких князів, але їхнього протистояння Золотій Орді накреслили перспективи цілком іншого розвитку українців по відношенню до наших агресивних північних сусідів, які сьогодні приходять, щоб знову нас вбивати, нищити і привласнювати собі все. І державність, і історію, і культуру, і навіть церкву. Ця Києво-Галицька вісь показалася життєдайною в наступних етапах розвитку нашого народу і нашої церкви. Бо це була вісь нашої з вами європейськості. В той час, коли північні князі зайняли позицію угодовства по відношенню до Золотої Орди, були тодішніми колаборантами з окупантом, галицькі князі зайняли позицію протистояння, боротьби і шукали собі союзників серед цивілізованих народів Європи. Це дуже подібно до сьогоднішньої нашої боротьби. І ця Києво-Галицька вісь, вона завжди була життєдайною, животворчою, коли ми, як народ, себе усвідомлювали відповідно до свого завдання історичного післанництва, коли ми себе усвідомили як нова нація, політична нація, як народ, який вибудовує свою окремішність, формує своє окреме, особливе обличчя. Ми бачимо, яку велику роль тут відіграла українська греко-католицька церква, яка начебто увібрала в себе ту вісь, її свято оберігала, її намагалася пояснювати кожночасному поколінню, більше того, передавати її майбутнє.
Кожен, хто хотів підкорити наш народ, намагався ту вісь розірвати. Намагався ізолювати Галич і Галичину від Києва, а Київ відірвати від решта українського народу і переорієнтувати його далі на північ. Коли ми це не дозволяли робити, коли намагалися засипати цей навіть ментальний, духовний збруч, тоді наш народ ставав непереможним. Тоді усвідомлював, ким ми є, яких батьків ми є діти. Лише тоді ця вісь показалася стержнем стійкості, неподатливості. Стержнем, який сьогодні є стержнем нашої перемоги. Цікаво, що коли ми лише планували розпочинати в цей різдвяний час ювілейний рік давнього Галича, ми не знали, що згідно дивного Божого задуму цей ювілейний рік може стати роком перемоги України. І так буде. Але ми для цього повинні працювати. Повинні зберегти ту вісь. Повинні зачерпнути сили з того коріння. У ньому розквітнути. Як Божий народ, як Божий виноградник, і так щедро вродив на цих галицьких пагорбах, той виноградник повинен зрозуміти, що його значення є не локальне. І навіть не тільки загальноукраїнське, а його посланництво має сьогодні значення для цілої Європи і цілого світу. Від Господа це сталося. І дивне воно в очах наших. Сьогодні тут перед вашими очима відбудеться ще одна духовна подія, яка, як на мене, є Божим даром і Божим знаком. Так само, як коли ангел сповістив добру новину пастирям про народження Христа Спасителя у Вифлеємі, сказав їм, і ось вам знак, знайдете дитя у яслах. Сьогодні нам посилає Господь Бог дуже цікавий знак, що ця Києво-Галицька вісь не є лише дійсністю в умах істориків, а є чимось, що сьогодні живе у серцях нашої української молоді. Я хочу брата Артура і брата Миколу покликати до себе сюди. Можна? Дивіться, що сьогодні буде. Можна з того боку поставити, Миколу? Два молодих хлопці. З них, кожен з них є сином Франківщини. Цей наш Артур закінчив Київську духовну семінарію. Виростав на наших очах в Патріаршому соборі. Але сьогодні Господь Бог привів його для того, щоб зробити його діяконом саме у Галичі. Бо Галич – це є патріарша територія. Про це навіть знає Івано-Франківський митрополит. А з другого боку, ми маємо місцевого галичанина, знаєте, Миколу, який буде служити Івано-Франківську і буде діаконом нашої Івано-Франківської архієпархії. Дивіться, Києво-Галицька вісь, яка сьогодні так ясно проявляється у таїнстві священства, яке сьогодні тут відбудеться. В день первомученика архідіакона Степана, того першого діакона-мученика, ви отримаєте, ми отримаємо як церква, як про двох діаконів, які пов'яжуть своїм походженням і своєю історією Київ і Галич, одну єдину вісь. І це є живе коріння, яке ми сьогодні тут так ясно відчуваємо. Від Господа це сталося. І дивне воно в очах наших. Амінь. Христос народився. Амінь.